партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». В четвертий день листопада, рівно 150 років тому, до Тернополя прибув перший поїзд. З того часу в Україні відзначають День залізничника. А чи сприятиме погода такому святкуванню, дізнаємось за мить і від тернополян. Звати Юля. Прогноз погоди на 4 листопада. По області хмарно, короткочасні дощі, вітер 17-14 метрів на секунду, температура вночі – від 5 до 10 градусів, температура в день 8-13 градусів тепла. Привіт! По місту хмарно, короткочасні дощі, вітер 9-14 метрів за секунду, температура вночі 5-10 градусів тепла, в день 8-13 градусів тепла. Ось такою буде погода 4 листопада. А в народі кажуть, якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Отож, готуємось до похолодання і зустрінемось на каналі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.